Одна і та ж сама історія, наприклад, з перекриттям дахів або утепленням шкіл. Для цього якраз і повинен сьогоднішній захід трішки прояснити тим, хто цього не розуміє, або розтлумачити тим, хто не розуміє самої суті ідейних фестів, як краще, які кращі ідеї реалізувати. Ніхто не стоїть на місці. І нагадую, що Полтавська область залишається єдина в Україні, яка реалізує бюджети, громадські бюджети в рамках цілого регіону на онлайн, на власних онлайн-платформах. Тому дуже правильно було б, якби кожен з нас із сьогоднішнього дня він виніс як найпотрібніше саме те, що потрібно комунікувати між собою, комунікувати між областями і перебирати ті ідеї, які вже впровадились і мають дуже гарну історію. От якраз, мені здається, саме для цього ми всі зібралися. Тому я